Черговий чемпіон прикарпатської школи дзюдо Івано-Франківець Давид Харибава виборов Кубок Європи серед бійців до 21 року. На турнірі в Угорщині борець провів 5 сутичок. По черзі здолав словена, голландця, серба та господаря змагань. У фіналі ж місцевий дзюдоїст переміг британця Макса Стюарта. Усі вікторії дісталися Давиду достроково. Я так далеко не загадую і не знаю, що буде в майбутньому часі, але на даний етап це наступний мій Кубок Європи. Це така ціль, яку я маю досягти. Я ставлю високу ціль стати першим місцем, а там вже як Бог дасть, як вийде. А від того кубку вже буду відштовхуватись. Після нього має бути чемпіонат Європи, чемпіонат світу. І тоді я буду себе настроювати на інші змагання. Зараз я настроюсь тільки на цей кубок. До речі, найціннішої нагороди у скарбничці місцевого спортсмена могло б і не бути, якби не допомога меценатів. Адже на тріумфальний для себе Кубок Європи Давид їхав за кошт спонсорів. У чиновників грошей, аби організувати поїздку Прикарпаття, не знайшлося.